Юні спортсмени із Барайського борцівського клубу «Чемпіон» повернулися з Німеччини та Польщі із міжнародних змагань з вільної боротьби. На обох турнірах команда наших борців виступила на високому рівні, доплюсувавши до скриньки нагород нові медалі. Хороший турнір, це вже традиційний. Багато років підряд вони проводять цей турнір. І цей турнір збирає багато дітей з Росії, Німеччини, Білорусі, Литви, Латвії, Польщі. І щорічно наша команда в ньому приймає участь. Міжнародні змагання у місті Люкенвальде присвячені Дню Святого Миколая, який відзначають у Німеччині 6 грудня. Це один з найпопулярніших міжнародних турнірів, де на спортивне татамі виходять зовсім юні борці. У свою чергу, старти за кордоном, особливо дітям, які недавно почали займатися цим видом спорту, додають до майстерності азарту. Я був в Польщі, в Німеччині цього року. Як проходили там змагання, розказуй. Нормально прийшли. Нагороди привіз? Привіз. Перше місце в Польщі і в Німеччині. Рівень Німеччини такий не дуже слабший, ніж в нас по боротьбі, але там більше всяких змагань проводять, то все. У нас такого немає, так як в Україні, всяких змагань, таких як в Німеччині. А самі суперники слабші чи є сильні, чи в них якась інша техніка? Вони такі слабші, ніж українці. Просто технічно слабші чи силові слабші? Та і силові, і технічно. Дуже гарно. Мені дуже сподобалося там, де я був. Мабуть, нагороди вже привіз якісь, так? Так. І перше, і друге, і третє місце. Загалом на змагання з'їхалося 190 учасників із Росії, Латвії, Польщі, Угорщини, Німеччини. В результаті непростих поєдинків наші борці здобули 5 призових місць. Цього року вдало виступив Андрій Ткачик і переміг і недавнього дому супернику шансу, навіть не програвши ні одного бала. От. Друге місце, на жаль, зайняв Саша Михайський, але боровся не в своїй категорії, 76 кілограм. Бронзовими призерами у нас стали Павлишин Олег, 34 кілограми, хоча міг спокійно боротися в фіналі. Не вистачило 5 секунд йому часу, щоб боротися в фіналі і міг в фіналі бути виграти, був би чемпіоном. От також став третім наш Бебко Олександр, непоганий хлопчик, він в вересні цього року був призером першості України серед товариства «Колос». І тут також зайняв третє місце. І третє місце зайняв нас Володимир Михайловський. У нас є два брати-близнюки, один він зайняв третє, а другий його брат в слідуючій категорії 69 зайняв четверте місце. Із гарним настроєм та новими перемогами повернулися із 13-го міжнародного турніру імені Станіслава Реда із вільної боротьби, який тривав у Польщі протягом 3 днів, ще одна команда тренерів Євгена та Петра Королів. Через негоду на змагання виїхали мінімальним складом збаразькі атлети, однак і ті виступили гідно. Борці привезли додому з Варшави 3 золота. У категорії 30 кілограмів чемпіоном став Віталій Адамович. У категорії 33 кілограми – Андрій Ткач. Олег Павлишин переміг у ваговій категорії 36 кілограмів. Перший раз ми були на цьому турнірі, ніколи раніше не приймали участь. І ми не змогли взяти багато учасників з собою, тому що і дорога була погана. Ми поїхали, тільки взяли 3 борців малих. І всі троє повернулися додому з нагородами. А крім того, зараз от турнір в Тернополі буде, був такий тренер Костевич, пам'яті його буде проводити серед турнірів. І четвер, п'ятниця, субота, це, виходить, 19-21 ми виїжджаємо в Кам'янець-Подільськ. Ще й в планах у нас турнір в Сумах до Нового року і провести в Збаражі. Загалом від змагань та відвідин зарубіжних країн спортсмени отримали чимало незабутніх вражень, з якими охоче поділилися. Хожу вже 6 років. Багато разів вигравав там міжнародні турніри, область. Чим цікаві міжнародні турніри? Багато команд, цікаво з різними суперниками поборотися. Треба вміти прийоми і добре дивитися, як він постерігати, як він тобі прийоми відробляє. І треба якісь думати і робити прийоми якісь, які ти вчив. Як правильно нападати треба? Наприклад, проходити ноги. Ще що? Взяти прийоми зробити. За руки.
змагатись, і це найкраще. А страшно, коли з суперником змагаєшся? Ну, трошки. А що найбільше боїшся? Найбільше боюся, що мені дають більшого за мене супротивника. А для того, щоб стати переможцем, що потрібно? Багато займатися, віджиматися, відучувати всякі прийоми і всякі інші. Тут можна навчитися стати чемпіоном світу, стати можна сильним дуже. Коли виходиш і дивишся на суперника, чи можеш ти вже розпізнати, що ти від нього сильніший, чи навпаки будеш слабший? Це важко розпізнати. А як перемогти? Що для цього потрібно? Для цього потрібно вірити в перемогу, робити прийоми. Спортивна дружба між збаразькими організаторами та тренерами із-за кордону давня. Відтак, із мінімальними затратами традиційно обидві сторони ініціюють проведення борцівських турнірів. Адже у такий спосіб вихованці не лише пізнаються у сутичці, а й відкривають туристичні принади краю. Збаразька школа вільної боротьби знана не лише в нашій області, Україні, а й за кордоном. І передусім тому, що тут уже впродовж багатьох років вагомих успіхів добиваються на змаганнях усіх рівнів вихованців місцевого фізкультурно-спортивного клубу «Чемпіон», який очолюють справжні ентузіасти спорту Петро і Євген Король. Наша знімальна група завітала на тренування. Зал переповнений, пізнати секрети вільної боротьби багато охочих. Тренування взагалі в нас – це є невід'ємна частина того нашої секції, тому що тренуючись, діти потім здобувають різні результати завдяки тільки тренуванню. Відбувається у нас тренування з розминки і відпрацювання різних прийомів і боротьби. Перші кроки в боротьбі даються важко, тому що вони приходять, це для них незвично. Багато навіть дітей приходять, які не вміють робити вправ багатьох, взагалі не підготовлені. Тому приходиться їх тренувати і починати, так кажучи, спочатку, взагалі, починаючи з кувирка, якого вони повинні в школі вчити, і також далі інші складно-технічні вправи. Євген Король нині ініціює поєдинки, має своїх вихованців, а 10 років тому виходив на цей же борцівський килим як учасник. Він один з небагатьох тернопільських борців, який неодноразово здобував нагороди на чемпіонаті світу. Вірить, олімпійських чемпіонів дочекається край. Бажання і щоденна праця – запорука успіху. В боротьбі дуже важливі вправи на силові вправи, які йдуть. Можна сказати, боротьба – це один вид спорту, який поєднує всі види вправ на всі м'язи, в якому працюють вся група м'язів в людини. І також вони повинні бути. Видно зразу по дітях, які діти спритніші в цьому виді спорту, видно зразу, яким треба ще працювати над цим, на своєю спритністю. Взагалі тут треба гнучкість дуже важлива в цьому виді спорту нашому, щоб діти були гнучкі. Як виховати чемпіона, прописаних правил немає у жодній літературі. Бажання та насичені тренування – основи, аби досягнути найвищого рівня майстерності. В першу чергу, якщо дитина приходить на тренування, в першу чергу потрібно його бажання. Якщо дитина має бажання, тоді з такими дітьми легше працювати. Бо є таке, що батьки заставляють, вони приходять діти, що мама просить, тато, вони вже всі хочуть, щоб в них дитина була спортсменом. Але взагалі в більшості випадків це залежить від бажання. Коли дитина навіть нічого не вміє, але має бажання, тоді можна з нього, так кажучи, ліпити спортсмена. В кожній діяльності є своя специфіка. Як тренер, тут потрібен індивідуальний підхід до кожного учня. Мені деякі вправи здається, що я би, наприклад, швидше їх засвоїв, ніж деякі діти. А як спортсмен, я, в принципі, знав свою ціль і добивався, старався йти до своєї цілі, до своєї мети. Те, що не досягнувся, чи хочеться передати свої вихованці? Звичайно, хочеться передати вихованцям, і хочеться, щоб вони досягнули. Вважається вихованцем найкращим тим, той, що досягне результатів свого тренера навіть кращих набагато. Звичайно, мені б хотілося, щоб вони досягнули більших результатів, ніж досягнув я.
приємно спостерігати за молодими спортсменами, які з ентузіазмом протягом 2 годин виконують настанови тренера, старанно демонструють прийоми, вивчаючи нові правила, незважаючи на падіння та помилки, впевнено йдуть до мети.